Договори між «Газпромом» і «Нафтогазом» залишаються чинними до наступного року, незважаючи на те, що російський монополіст подав позов про розірвання угод до Стокгольмського арбітражу. Про це заявили у «Нафтогазі». «Газпром» не може у односторонньому порядку скасувати дію контрактів. Компанія має виплатити Києву понад 2,5 мільярди доларів. 28 лютого арбітраж задовольнив вимоги «Нафтогазу» про компенсацію за недопоставлене «Газпромом» паливо для транзиту.